Слава Україні, ставте лайк, коментар, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Київський науково-дослідний інститут судових експертиз підтвердив, що по столиці України 12 лютого 2024 року була випущена гіперзвукова ракета 3 М22. Циркон. Про це повідомив директор інституту Олександр Рувін. За його словами, російська ракета циркон була спрямована в зону, де немає військових об'єктів. Внаслідок удару постраждала цивільна інфраструктура та мирні люди. Експерти Київського науково-дослідного інституту судових експертиз встановили наявність маркування на частинах та уламках ракети ідентичне маркуванню циркону. Ідентифікація вузлів і деталей, характерних лише для ракети циркон, специфічні маркування на частинах та уламках реактивного двигуна та рульових механізмів. Надпис 3 l 22 який свідчить про конкретний вузол з конкретного виробу циркон. Маркування у вигляді цифр 26 на болтах рульових механізмів, що є особливістю циркону. Дату виробництва компонентів ракети кінець 2023 початок 2024 року. Значна фрагментація ракети ускладнює ідентифікацію, але експерти вже можуть сказати, що зброя не відповідає заявленим ворогом тактико-технічним характеристикам.